питання стало вже предметом висвітлення загальнонаціональних засобів масової інформації. Я б хотів, щоб довкола цього питання вже ми чітко розуміли, на якому етапі це питання перебуває, щоб не було якоїсь додаткової спекуляції відносно цього питання. Ми зацікавлені в тому, щоб ситуація з користуванням Малишівським сміттєзвалищем, а також вирішенням проблеми вивезення сміття, не мало дискусії і обговорення в якихось площинах, якихось загроз. Для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, що станом на сьогоднішній момент пожежа спільними зусиллями Державної служби надзвичайних ситуацій, за участю органів державної влади, екологічних служб, погашена. Проблем з експлуатацією Малишівського сміттєзвалища на сьогоднішній момент немає. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановна громадськість. Значить, так, дійсно, 16 серпня 2016 року, орієнтовно в 19 годині 25 хвилин, ми отримали повідомлення від чергового Тернопільської міської ради про пожежу на Малишівському сміттєзвалищі. Виїздом на місце пожежі наших підрозділів, а також оперативної групи Тернопільського міського відділу нашого управління було встановлено про те, що горить несанкціоноване, скажімо так, стихійне сміття, яке розташоване за межами полігону. Горіння здійснювалося в 5 точках на території цього стихійного звалища, що говорить, скажімо так, про характер невипадковості в цій пожежі. Були залучені сили цивільного захисту, були залучені пожежні частини, проведено було гасіння і орієнтовно в 22 годині відкритих очагів пожежі не було. Було лише тління окремих осередків, яке, скажімо так, не давало ніякої загрози ні людям, ні поширенню пожежі на сміттєзвалищі, ні поширенню на населення пункту. Значить, до 6 ранку на місці чергувала оперативна група Тернопільського міського відділу. На другий день, 17 числа, мною було прийнято рішення про повторне залучення підрозділів. Також від Тернопільської міської ради були залучені інженерна техніка, це і самоскиди, які привозили піщану суміш для просипання цього сміття. Були залучені великогабаритні транспортні засоби для переведення води, це з Тернопільського молокозаводу, ємкостя більше 20 тонн. Здійснилася рекультивація, просипка і проливка цього стихійного сміття. На сьогоднішній день, станом на 9 годину, я був на місці, значить, відкритих осередків немає, є маленькі декілька осередків, 5-8 тління. Зрозумійте одне, що сміття там скопичилося, ну, насипано трошки більше, і складність гасіння в тому, що воно просто тліє. При спекотній температурі воно, скажімо так, сприяє цьому поширенню, відновленню пожежі. Тому там на даний момент чергує пожежне відділення, яке здійснює проливку і контроль, здійснює контроль за цим стихійним сміттєзвалищем з метою запобігання виникнення повторних випадків загорань. На сьогоднішній день ніяких пожежа була ліквідована менш ніж за добу. Складності в гасінні не було. Так як було заявлено засобами масової інформації про те, що це може призвести, що необхідно закривати сміттєзвалище, тому що є складність в гасінні, і це не відповідає дійсності. Мною підготовлено доручення про аналіз ситуації по всіх сміттєзвалищах Тернопільської області, в тому числі несертифікованих, яких є більше 600 на території області. Друге, це окреме дане доручення правоохоронним органам, зокрема Національній поліції, щодо забезпечення безпеки, експлуатації Малишівського сміттєзвалища і недопущення заходів, і недопущення можливості підпалення. Третє, Тернопільська міська рада має здійснити заходи щодо рекультивації сміттєзвалища та прилеглих територій. З тим, щоб забезпечити належний порядок і щоб надалі така ситуація не мала місця.